Більше 2 мільярдів гривень за півроку отримав бюджет Дніпра завдяки тому, що все більше роботодавців офіційно оформлюють своїх працівників. Інспекція з питань праці та зайнятості населення проводить роз'яснювальну роботу серед підприємців міста. Роботодавці дізнаються, чим займається інспекція, які можуть бути порушення закону у сфері праці та які санкції передбачені за ці порушення. Мається на увазі дотримання законодавства щодо оплати праці, офіційного працевлаштування і урахування всіх мінімальних державних гарантій. Крім того, інспекція має право у будь-який момент, у будь-якому приміщенні проводити перевірки, якщо інформація про порушення надходить від самих працівників та їхніх родичів, від пенсійного фонду, податкової служби чи правоохоронців. По вопросу неоформленных работников мы имеем право осуществлять видеосъемку и только после этого сообщать работодателю о том, что проводится действие, проводится проверка. Наша работа в основном направлена на то, чтобы разъяснить, а те, которые не понимают, не реагируют и не намерены выполнять, но тогда уже вот есть финансовые санкции.